Перші заяви подано. Кампанія зі вступу до українських вишів успішно стартувала. Від сьогодні вступники мають змогу подати електронний варіант заяви на рівень магістра та бакалавра. До КНУ за півдня подали понад 100 заяв. У приймальній комісії від роботи аж повітря бринить. Добре, що поряд плече консультанта приймальної комісії. Бо ж подати заяву відповідально і не так просто, кажуть вступники. Первое, что достаточно сложно найти, это сайт, через который регистрировать все. А потом, если не знаешь, как и что регистрировать, ну, достаточно сложно разобраться. Назар, як і його старші брати, хоче навчатись у цьому виші. До приймальної комісії у перший же день прийому заяв прийшов по допомогу. Можна вдома самому не розібратися, потрібна допомога. Можна там галочку забити, або ще щось, а тут напомню. Добрий персонал, який допомагає. У приймальній комісії повідомили, перша електронна заява цьогорічної кампанії – на факультет IT-технологій. Він, кажуть, залишається одним з пріоритетних для вступників. Факультет інформаційних технологій, економічний, ось факультет електротехнічний, це, як правило, лідери, але є популярні спеціальності, такі як правознавство. Електронні ресурси доволі працездатні, кажуть у приймальній комісії. Збоїв у системі не спостерігають, все в робочому порядку. Хто має потребу, тим допомагають фахівці консультаційного центру. Якщо вони бажають самостійно, то на сайті Міністерства освіти і науки є посилання, де можна особисто зайти в свій електронний кабінет і ввести відповідні заяви, зареєструвати відповідні пропозиції. Обрати необхідні спеціальності. Процес пішов, та у приймальних комісіях зауважують, часу для подання заяв удосталь. Останній день – 22 липня. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день.